Конституційний суд України став таким собі колективним Януковичем. КС перетворився на бензопилу в руках Медведчука, якої хочуть відрізати Україну від Європи. І кум Путіна робить це не вперше. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Конституційний суд одне за іншим скасовує наші завоювання, щоб знести Україну зі шляху проєвропейського розвитку. Адже норми боротьби з корупцією, які скасовує КС, є умовою нашого безвізу, асоціації з Євросоюзом та фінансової допомоги в умовах коронакризи. Але нинішній конвеєр КС проти антикорупційних органів – це не вперше в історії, коли Конституційний суд ухвалює відверто антидемократичні рішення, спрямовані на узурпацію влади та збереження кругової поруки. Так сталося, що за 20 років свого життя в українській журналістиці та політиці я лише один раз був всередині Конституційного суду в далекому 2003 році, коли довгими коридорами потрапив до зали засідань, де судді повідомили своє рішення, яке тоді смерділо найгіршими авторитарними замашками. Тодішній президент Леонід Кучма отримав право балотуватися на третій термін при дозволених в Конституції двох. Тоді свою позицію КС аргументував тим, що, мовляв, перший термін Кучми в 94-му році, він тоді обрався, коли ще не було Конституції з обмеженнями в два терміни, тому можна балотуватися і на третій термін. Як зараз пам'ятаю, це був грудень 2003 року і залишалося менше року до наступних виборів президента. І тодішній гарант Леонід Кучма вагався. Він не довіряв Януковичу як своєму спадкоємцю, але поступово втрачав самостійність при ухваленні рішень, адже був оповитий тодішнім керівником своєї адміністрації Віктором Медведчуком. І Медведчук тоді запропонував рішення про третій термін Кучми на посту президента, що повністю відповідало амбіціям Медведчука повернути Україну геть від Заходу та в обійми Росії. Адже такого президента мало би хто сприйняв у цивілізованому світі. І Кучма на третьому терміні йому б довелося обмежитися контактами зі своїми колегами з пострадянського простору. Путіним, Лукашенком, Туркменбаші, Шеварнадзе, Алієвим, Назарбаєвим тощо. І, до речі, ідею про третій термін було втілено в життя кума Медведчука Володимиром Путіним. Де? Правильно, в Росії. Прохання КС розтлумачити щодо третього терміну Кучми в Україні тоді подавав багаторічний партнер Медведчука в бізнесі Богдан Губський, який через кілька років потім знайде прихисток під крилом Юлії Тимошенко. А написав та виголосив це ганебне рішення про третій термін суддя КС, якого звали Василь Німченко, який зараз правильно є депутатом парламенту від партії «Опозиційна платформа за життя», очолюваний Медведчуком. І цей Німченко, який 17 років тому зґвалтував всю Україну рішенням про третій термін Кучми, зараз, в ці дні, він ще має нахабство обурюватися нинішнім бажанням влади зупинити повзучий реванш, що робиться руками того самого КС. Більше того, Німченко навіть шантажує, кажучи про розпад України, якщо, мовляв, не припинити очищати КС від агентури Медведчука та Росії. Зрозуміло, що нинішня більшість в КС з таким же успіхом, як вони скасовують антикорупційні реформи, вони би дали зелене світло і третьому терміну Кучми. Особлива ж іронія полягає в тому, що зараз в складі Конституційного суду є суддя Сергій Головатий, який до останнього голосував спільно з більшістю, яку сколотив голова суду Олександр Тупицький. І цей Головатий навіть головував на засіданні, де засекретили подальше розгляд усіх питань. А я пригадую, як тоді, 17 років тому, Головатий ще був опозиційним депутатом від партії БЮТ Юлії Тимошенко, і він обурювався рішенням про третій термін Кучми. Ну а зараз Головатий якраз і засідає в Конституційному суді та приймає рішення, які продукують Медведчук, Німченка та їм подібні. Повертаємося в 2003 рік, тоді Кучма, отримавши право на третій строк, вирішив не випробовувати долю, але рішення КС того про третій строк, воно лягло вічною плямою на ці темно-бордові мантії суддів-конституціоналістів.
тоді, 17 років тому, переворот в Україні руками контрольованого Медведчуком КС не пройшов. Але зараз є ризик того, що Медведчук досягне своєї мети. І тому я разом з тисячами незгодних вийшов днями на протест під КС, коли суд скасував антикорупційні реформи в Україні. Нагадаю, що це було подання депутатів ОПЗЖ, включно з тим самим Німченком, а також ще кількох лояльних до олігарха Ігоря Коломойського депутатів. Зараз, коли КС скасовував антикорупційну реформу, я мав і особисті мотиви для обурення. Адже комітет запобігання корупції, до якого я входив у попередньому скликанні Ради, цю реформу ми проводили через парламент з великими боями та долаючи спротив. До речі, іноземцям дуже складно зрозуміти, як Конституційний суд може бути таким упередженим і діяти в умовах такого жорсткого конфлікту інтересів. Але саме цей орган, Конституційний суд, в 2010 році наділив президента Януковича повноваженнями, що дозволило йому узурпувати владу. І в складі цього суду досі залишилося троє суддів, які тоді, в 2010-му, були каменярами авторитаризму Януковича. Один з цих суддів – Олександр Тупицький. Зараз він очолює КС, попри те, що його попередня судова практика має скасовані рішення в Європейському суді з прав людини. А це взагалі мало би позбавити Тупицького права вдягати мантію згідно з законом про очищення влади. Йдеться про вирок, який суддя Тупицький ухвалив в далекому 2000 році. Тупицький тоді був суддею у Куйбишевському районному суді Донецька. І розглянувши переважно ті самі докази під час судових засідань, він дійшов до абсолютно протилежних двох висновків. 7 березня та 6 липня 2000 року спочатку Тупицький відправив на додаткове розслідування, а потім дійшов висновку про засудження донецького адвоката Сергія Салова. Можливо, ви чули цю історію. Салова тоді тримали в СІЗО на досудовому розслідуванні та зрештою засудили вироком Тупицького за те, що в його сумці знайшли 5 фальшивих екземплярів газети «Голос Україна». І в цій листівці, цих фальшивих газетах, 5 штук, нагадаю, їх було, йшлося про те, що нібито тодішній президент Кучма помер, а країною править його двійник. Ось ця газета у вас на екранах. За 5 екземплярів Салов отримав від судді Тупицького 5 років тюрми. Умовно. Пройшовши всі кола пекла, Салов виграв, зрештою, Європейський суд з прав людини проти України. ЄСПЛ було констатовано, що Тупицький, як суддя, не був неупередженим при розгляді справи, що рішення Тупицького не було обґрунтованим. Адже суд під керівництвом Тупицького, дослідивши ті самі докази, дійшов до абсолютно різних висновків і не надав обґрунтованого пояснення для засудження адвоката Салова, чим порушив його право на справедливий судовий розгляд. А тепер про те, що вже дехто забув. В нас досі і зараз в Україні діє закон про очищення влади. І є заборона, передбачена частиною 4 статті 1 цього закону, в тому числі для суддів. Зокрема, йдеться про суддів, стосовно яких встановлено рішенням суду, яке набрало законної сили, що такі судді, як Тупицький, призвели до порушення прав людини, визнаного рішення Європейського суду з прав людини. І такі судді не мають права обіймати більше жодних посад судової влади. Іншими словами, законодавець, парламент України ще в 14-му році заборонив судити від імені України таким, як Тупицький, в тому числі засідати в КС. І саме тому такий Конституційний суд України на чолі з Тупицьким не має права на існування. А от як це буде зроблено? Чи шляхом повного розпуску за законом президента? Або усунення із КС найбільш одіозних суддів? Або блокування його роботи? Або переформатування більшості? Це все є другорядне. Головне, ніхто не має права стояти на шляху записаного в самій Конституції. Це шлях геополітичного вибору України на користь інтеграції в Європейський Союз та НАТО. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!